В ефірі новини на D1 у студії Юлія Стасенко. Вітаю вас. Ми працюємо наживо і вже готові підбити підсумки четверга, 2 липня. І коротко про головне. Перевернулася вантажівка з пивом. На проспекті Нігояна у Дніпрі сталася аварія. Постраждав водій автівки. Недоремонтовані дороги. Мешканці Дніпровського житлового масиву «Перемога» скаржаться на роботу комунальників. Кабінет міністрів дозволив працювати кінотеатрам. Аварія з постраждалим у середмісті Дніпра. ДТП сталося о пів на четверту дня. Проспектом Яворницького в бік вокзалу рухалась «Мазда» і врізалася у «Рено», що повертало з Половицької. В результаті останню автівку розвернула і викинула на трамвайну колію. Водій зазнав травм. За попередньою інформацією, його з забоями грудної клітини та струсом мозку шпиталізували у 16-ту лікарню. Рух трамваєм у бік центру на декілька годин паралізувало. Обставини події з'ясовуються. А вранці на проспекті Нігояна перевернулася фура, яка перевозила пиво. Постраждав водій вантажівки, його шпиталізували з травмою голови. Аварія сталася близько 9 ранку. За попередньою інформацією, ваговоз рухався в бік проспекту з вулиці Орловської, коли у нього відмовили гальма. 62-річний чоловік не впорався з керуванням, внаслідок чого автівка перевернулася на бік і загорівся тент. Тож на допомогу довелося також викликати і пожежників. Загоряння вдалося локалізувати менш ніж за 15 хвилин. 5 нових хворих на коронавірус в області. За минулу добу позитивний ПЛР-тест отримали 2 дніпрян, по 1 мешканцю Кривого Рогу, Кам'янського та Синельниковського району. Натомість одужало вже 9 жителів регіону. Загалом з початку пандемії на Дніпропетровщині виявили 1095 випадків COVID-19. В 21-й лікарні на сьогодні очікують свого результату 5 пацієнтів та отримано вже 217 негативних результатів. Жоден із пацієнтів не підключений до апарату штучної вентиляції легень. Українців, які не носять масок у громадських місцях, стимулюватимуть штрафами. Зміни до закону подали на розгляд до Верховної Ради. В законопроєкт урядовці заклали штрафи і для юридичних осіб, власників ресторанів, кафе, спортзалів. Нині для фізичних осіб за порушення правил карантину передбачений штраф від 17 до 32 тисяч гривень. Для посадовців від 34 до 170 тисяч. Штрафи, які передбачені в цьому законопроекті, будуть складати від 170 до 200 до 55 гривень. Так і для юридичних осіб, для власників, якщо вони відповідно не дотримуються встановлених карантинних вимог. Розрили та покинули. Саме так вчинили комунальники у дворах житлового масиву «Перемога», скаржаться місцеві. Біля будинку номер 22, що на бульварі Слави, люди просили відремонтувати дорогу кілька років поспіль. Півтора тижні тому комунальники таки взялися до роботи. Втім, стало тільки гірше. Чому? Вікторія Журавель знає. Вийти з під'їзду та не зламати ноги тут складно, розповідає пані Яніна. Найгірше – літнім людям. Ходити невозможно, тому що о каблуках можна забути, це зрозуміло, але тут і на плоскому ходу, поки дійдеш, можна трохи вбитися. Дірки в асфальті та зняте дорожнє покриття. Так виглядає вулиця зараз. Місцеві кажуть, до того, як до роботи стали комунальники, тут принаймні можна було ходити. Місцеві раділи початку ремонту, втім вже понад тиждень, як він зупинився. Оставили вот то, что здесь перекопано, ходить невозможно и просто никто не появляется. При этой жаре мы живем просто в ужасных условиях. Пыль постоянно накапливается, окна невозможно открыть, вонь с дороги, если машины ездят. За словами жителів, ремонту вони добувалися вже давно, зверталися до чиновників. Втім, замість того, аби провести роботи, каже Яніна, заступник міського голови просто заблокував її в соцмережах. Обращалась к Михаилу Лысенко через Facebook. Я писала к нему обращение. Он обещал сделать эту дорогу 3 года назад, но сказал, что надо перед этим сделать ливневки. С того момента не было сделано ничего. Торік люди лагодили дорогу самі, скинулися по 600 гривень та залатали найбільші ями. Собрали деньги, приїхали 2 машини, ми залили,
Здесь были ями, ну буквально по 30 сантиметров. Мы заливали, ремонтировали вот эту дорогу. Після цього нею можна було хоч якось користуватися, а от після початку міськрадівського ремонту це стало абсолютно неможливо. Вони перерили й проїзди, якими часто користуються як самі місцеві, так і автівки аварійників та швидкої. Питання, чому комунальники покинули об'єкт і коли роботи відновлять, жителі задали чиновникам, надіслали листа. Відповіді не отримали. А тим часом люди побоюються, що черговий дощ просто змиє недороблений ремонт, бо забиті ливнівки не здатні відводити воду. Вікторія Журавель, Віталій Шалдов. Новини на Д1. Двічі порушили режим тиші. За добу на сході України окупанти два рази відкрили вогонь по наших позиціях. Вранці поблизу Луганського ворог палив із заборонених мінськими домовленостями мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Українські бійці одразу давали відсіч противнику та стримували агресію. На спроби розхитати ситуацію українські воїни в обох випадках відповіли противнику влучним вогнем по його позиціях. Переважно зі танкових, протитанкових гранатометів. За наявною на цей час інформацією, втрат з нашого боку за поточну добу немає. Втрати ворога уточнюються. 15 медиків, 450 пацієнтів. Мечниківці обстежили стареньких у геріатричному пансіонаті. Традиційно щопівроку туди приїздять вузькопрофільні спеціалісти, аби допомогти лежачим та людям з інвалідністю. Втім, через карантин вони не змогли потрапити туди вчасно. Тож нині там назбиралося чимало охочих потрапити на прийом до досвідчених лікарів. У Нелі Ткаченко хвороба Паркінсона. Вона не має дітей, тому про неї піклуються у геріатричному пансіонаті. Говорить, дуже чекала на мечниківців. Очень удобно, очень. Я благодарна всім врачам. Всім, може бути, хоч щось облегчать моє состояние. Людмила Березовська – невропатолог. Вона 30 років працює у лікарні Мечникова. 8 із них їздить у геріатричний пансіонат. Говорить, тут кожен третій – її пацієнт. Зараз цей коронавірус, який дуже опасний для пожилих людей, дуже опасне їм передвіження. І, звісно, це велика допомога їм, тому що вони немобільні. І плюс здоров'я, плюс ці люди обіжені судьбою, тобто вони одинокі. Популярний тут і офтальмолог. Знижується зріння, і вони це явно відчувають, тому що зріння знижується практично у багатьох до нуля із-за того, що возрастні заболівання – це в основному старчіська катаракта. Ніна Ніколаєва – одна із пацієнток Вікторії Сідяк. Каже, зір у неї погіршився, коли за один рік втратила найдорожчих людей. Коли мій муж умер, для мене це була велика трагедія. І сестра у мене вмерла. І для мене це була дуже велика трагедія, я завжди переживала. Загалом сюди приїхали 15 фахівців. Працювали до останнього пацієнта. Наші врачі вивчають історію болезні і, відповідно, визиваємо тих спеціалістів, які нам потрібні. Ну, сьогодні приїхали і офтальмологи, і УЗІ з апаратом УЗІ, і травматологи, і гастроентерологи, і хірурги. Провести діагностику, назначити лечення і при необхідності забрати лікарню Мечникова для прохождення лечення і для проведення операції. За словами Сергія Роженка, мечниківці опікуються тутешніми старенькими 9 років. Допомагатимуть і надалі. Галина Гусак, Олександр Клімов. Новини на Д1. Суддя, що розглядає справу з приводу незаконної реконструкції вулиці Яворницького та площі Шевченка, заявила про самовідвід. За словами судді, Захарчук Борисенко, матір її чоловіка нещодавно отримала матеріальну допомогу від міської ради. Тож надалі справу вона розглядати не може. Нагадаємо, позов щодо незаконної реконструкції подали активісти організації «Громадський контроль» під час робіт на вулиці Яворницького та площі Шевченка. Міська рада порушила порядок проведення ремонтів в історичній частині міста. Також там зрубали здорові дерева, а саму реконструкцію розпочали ще до того, як офіційно визначили переможця тендеру. У нас відбудеться повторний автоматичний розподіл справи і буде визначений новий суддя. Тобто розгляд справи, на жаль, затягується. Ну, з іншого боку, можна подякувати судді за чесність, що суддя фактично там заявила про те, що можуть мати місце певні зв'язки з міською владою, тому суддя й займила самовідвід.
Відставку голови Національного банку Якова Смолія підтримав Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. За це проголосувала більшість – 16 депутатів. Проект постанови до парламенту вніс президент України напередодні вранці. Самого Смолія, який міг би пояснити першу причину свого рішення, на засіданні не було. Очільник головної фінустанови країни подав заяву на звільнення 1 липня. На цій посаді він перебував протягом 2 років. Водночас правління Нацбанку на сайті регулятора розмістило заяву, в якій підтримала Смолія і підтвердило політичний тиск на Нацбанк. Майже 32 мільйони гривень. Саме стільки сплатили українські автомобілісти у вигляді штрафів завдяки системі автофіксації порушень правил дорожнього руху. І це лише за перший місяць роботи системи у Києві та Київській області. Про це повідомила прес-служба Міністерства внутрішніх справ. Можновладці запевняють, що кількість зареєстрованих випадків перевищення швидкості за звітний період знизилася більше ніж в 4 рази. Кошти від автоматичних штрафів спрямовують на оплату послуг з доставки повідомлень Укрпоштою та на оплату друку постанов. Те, що залишається, зараховують у держбюджет і обіцяють використовувати для поліпшення дорожньої інфраструктури та підвищення безпеки дорожнього руху. Якщо громадянин отримує штраф, він має право в течение 10 днів оплатити його. І тоді сума штрафу буде лише 127 гривень 50 копійок. Якщо владелець машини або водитель не оплатить в течение 10 днів, то штраф буде 255 гривень. В случае, если превышение скорости является значительным, более 50 км в час по сравнению с разрешенным, то штраф составляет 510 гривен. На вході – температурний скринінг з обов'язкового дрес-коду – маски. У Дніпрі в режимі адаптивного карантину запрацювали галереї. Так, днями у Музеї українського живопису представили експозицію Тараса Триндика. Враженнями від робіт вже готова поділитись Вероніка Орлова. Йому пророкували майбутнє класичного художника, а він вдався до абстракції. Коли йому негласно присвоїли статус абстракційного експресіоніста, почав малювати пейзажі. На чергову зміну виду живопису, розповідає автор, його надихнув карантин. Колекцію робіт «Мантри живопису», каже, написав за останні 5 місяців. Етимологія слова «мантри» – «ман-ум» – «трат, що успокаює». Це те, що треба зараз. Я подумав, що мені предложили, я хотів другое название, але подумав, що воно актуальніше, тому що люди устали, і нам дійсно треба всім успокоїтися. Я подумав, я повлію. Я на ситуацию в стране не могу. Я активно работал, и ну, поэтому такая вот история, как бы она такая история с хорошим концом, как бы вот результат. На виставці 36 робіт, і жодна з них не має назви. Митець пояснює, хотів, аби відвідувачі спробували самі розшифрувати вкладений ним зміст. Але до цієї гри вдалася охоче. Мені сподобалася робота там, де наполовину синій, наполовину темний. Я зрозуміла так, що то місяць відображається у воді. Мені сподобалось, тому що я відчула в тій картині себе. Там більше як і веселощі, і самотність. І це мені дуже подобається. Роботи мають свій характер, кожна. І таке, на перший погляд, здається, що це писали різні люди. На разючій зміні манері малюнку Триндика наголошують і мистецтвознавці. Художник ніколи не вдається до самоцитувань, до самоповторень. Він, здавалося, по своїй впізнаваній авторській техніці, являє черговий свій надзвичайно захопливий творчий етап. Сам автор назвав експозицію «Ліками від поганого настрою», дієвість яких охочі можуть перевірити у Музеї українського живопису. Вероніка Орлова, Андрій Сергеєв. Новини на Д1. Кіно «Бути». Від сьогодні Кабінет міністрів України дозволив працювати кінотеатрам, але з дотриманням деяких карантинних умов. Наприклад, зали можна заповнювати лише наполовину, відвідувачі мають сидіти в масках і у шаховому порядку. Проте, кажуть працівники кінотеатру, якщо квитки на сеанс купують члени однієї родини, то їм пересідати ближче один до одного не заборонятимуть. Адже у цьому випадку немає сенсу у дотриманні соціальної дистанції. У карантин у кінотеатрі, крім прем'єр, глядачам покажуть і ретроспективні, найбільш касові стрічки. Перед началом смены каждый день наши санитарные работники обрабатывают все поверхности, к которым может прикасаться гость, специальным дезинфицирующим средством, которое содержит не менее 70% спирта.
так, как прописано в правилах ВОЗ. И после каждого сеанса все места, которые были выкуплены, на которых сидели гости, также обрабатываются специальными дезинфицирующими средствами. Возле кассы, возле зоны барной стоят антисептики, которыми может воспользоваться каждый гость. А также расположены там салфетки дезинфицирующие в индивидуальной упаковке, которые тоже являются антисептиками. Ими можно обрабатывать руки. Даже не можно, а нужно. Готовність 75%. Добігає кінця зведення будинку ігрових видів спорту «Олімпійські резерви». Будівництво розпочали ще у 2016 році, проте проєкт потребував багато уточнень та значних бюджетних вкладень. Загалом на спортивний комплекс з бюджету області витратили 192 мільйони гривень. Наразі всі 6 поверхів звели, їх обладнали мережами тепла, електро- та водопостачання. Будівельники завершили роботи з покрівлею, вікнами та вітражами. Тепер ведуть внутрішні оздоблювальні роботи. За проєктом у комплексі буде розташовано зали для бадмінтону, баскетболу, волейболу та тенісу. У 6-поверховій будівлі передбачено тренажерну залу, зону відпочинку, масажні кімнати. Також тут будуть відділи для спортсменів, тренерів і пункт допінг-контролю. І про погоду на п'ятницю. Синоптики прогнозують, протягом дня буде переважно сонячно, вітер східний до 8 метрів за секунду. Температура повітря коливатиметься від 21 градуса вранці до 33 вдень. І на цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Стасенко. Міцного вам здоров'я та бережіть себе. На все добре.